Світлана Гіль працює вчителькою фізики в Миколаївському юридичному ліцеї. Жінка обрала повсякденним транспортом велосипед задовго до карантину. Світлана з підліткового віку їздить на велосипеді і з тих пір завжди, окрім зими, у такий спосіб пересувається містом. Тому, коли жінка дізналася, що громадський транспорт курсуватиме за спеціальним графіком, відразу пересіла на двоколесний транспорт. Це дуже зручно, тому що по часу це в мене займає майже стільки ж часу, скільки їде тролейбус. Якщо тренуватися, якщо їздити постійно, то, можливо, і іноді маршрутку наздоганяю. Я завжди залежу тільки від себе, не стаю на зупинки, не чекаю транспорт, дихаю повітрям, треную м'язи, легені. Це корисно для здоров'я. Від Пушкінського кільця до ліцею, який знаходиться поблизу площі Перемоги, Світлана доїжджає за півгодини. Якщо це не уроки, а канікулярний час, то це з 9-ї я виїжджаю пів на 9-ту і ровно о 9-й я у ліцеї. Я точно знаю, скільки часу йде на транспорт, якщо, звичайно, не трапляється якихось випадків. Якщо це уроки, то в залежності від розкладу. Я не дуже полюбляю дуже рано вставати, не люблю перші пари, тому якщо у мене за розкладом перша пара, я їду на міському транспорті. Але якщо першої пари немає, у мене є час трохи зібратися і транспорт підготувати для дороги, тому що це завжди якесь технічне обслуговування, яке вимагає часу, то я їжджу на велосипеді. Перед кожним виїздом жінка перевіряє, чи все справне. Підтягуємо. Колодки на тормозах трошечки вони відійшли, і гальма, ось дивіться, коли я їх затискаю, то дуже далеко. Тобто треба пружинку трошечки підтягнути, щоб був менший радіус. Іноді в дорозі щось трапляється, тому з собою завжди якийсь дрібненький інструмент в гламурному такому чехольчику, для того, щоб поправити щось, ну, ключі основні, чи що я можу виправляти та заклеїти. Камеру, якщо що. Вже декілька разів поміняні шини для того, щоб вони не проколювались. І є антипрокол, тому що без нього їздити в Миколаєві неможливо. Не вистачає в місті велодоріжок хоча б по центру міста, щоб проїхати з одної частини до іншої. Через проблеми з громадським транспортом виріс попит на прокат велосипедів. Якщо раніше люди брали велосипед як інтертейнмент, це був таке веселе время припровадження, то зараз беруть навіть на тиждень, бо це єдиний спосіб добратися до роботи. У нас є велосипеди під будь-який зріст, під будь-яку вагу. Для дітей з допоміжними колесами, великі, навіть на рост більше 2 метрів. Прокат велосипеду на добу коштує 180 гривень. Світлана Гіль говорить, що велосипед – дуже зручний транспорт. Тільки от інфраструктури для нього в місті Миколаєві немає. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.